Вітаю глядачів. Сьогодні головне. На початку квітня заступник міністра соціальної політики України Віталій Музиченко повідомив, що з вересня 2021 року буде змінено порядок отримання пенсій. А саме, пенсійні виплати майже усіх отримувачів будуть переведені на банківські картки. Що означає така інформація? Більш докладно будемо з'ясовувати з Альоною Заставенко, заступницею начальника управління обслуговування громадян Пенсійного фонду України у Сумській області. Альона знаходиться з нами на відеозв'язку. Тож, пані Альона, вітаю вас. Доброго дня. Вітаю. Доброго дня. От зараз ми бачимо і посилання на сайт Міністерства соціальної політики, інформацію про те, що порядок виплати пенсій буде змінено, опубліковано і там. Тож, перше моє питання, з чим пов'язане таке рішення? І чи дійсно саме з вересня місяця вже всі виплати будуть перераховані на картки? Чи, можливо, ті, хто мають бажання перейти раніше, зможуть це зробити і раніше? Так, дійсно, урядом була прийнята постанова номер 277, якою передбачені зміни в організації виплати та доставки пенсії. І дана постанова, вона розпочне свою дію з 1 вересня цього року на всій території України. Прийняття постанови в першу чергу пов'язане із тими великими витратами, які були на доставку і виплату пенсій шляхом використання послуг Укрпошти. Тобто було вирішено, що таким чином доставляти пенсії буде рентабельніше, правильно я розумію? Так, звичайно, якщо брати лише наш регіон, нашу Сумщину, то за минулий рік ми витратили 66 мільйонів гривень лише на нашій території на забезпечення витрат по доставці і виплаті пенсій Укрпоштою. Тому, звичайно, доцільніше дані кошти витрачати на те ж саме підвищення пенсій, на фінансування надбавок, підвищення рівня пенсії наших пенсіонерів. Ви назвали конкретні цифри, які були сплачені, так, я розумію, Укрпошті. Чи маєте ви певні підрахунки стосовно того, скільки тепер це може вартувати, ну, хоча б приблизно? Після того, як почне діяти постанова, у нас банківські установи на території нашої області, порядка 20 банківських установ, будуть забезпечувати організацію виплати та доставки пенсій. Окрім цього, буде запроваджена організація, яка буде переможцем загальноукраїнського конкурсу і яка буде наділена повноваженнями по доставці пенсійних виплат додому. Що стосується доставки пенсії додому, то як це і було, так і залишиться у нас безкоштовна доставка і виплата пенсій для маломобільних груп населення. Нагадаю, що маломобільними групами населення у нас є особи з інвалідністю першої групи, особи старше 80 років, а також ті особи, які відповідно до висновку лікарсько-консультативної комісії потребують стороннього догляду. Тобто така категорія, вона не залишиться без спілкування, і як отримували вони додому свої кошти, так вони і будуть отримувати. І це їм не буде нічого вартувати, тобто хвилюватися абсолютно немає приводу. Пані Альона, правильно я зрозуміла, що окрім банківських установ, отримувачі пенсій оцих пільгових категорій, які ви зараз перерахували, вони будуть отримувати пенсії, ну, в тому порядку, до якого вони звикли, яким їм зручно отримувати, так? Але хто це буде наразі, поки що невідомо, тому що буде визначена та організація, так, той виконувач робіт, хто буде це здійснювати. Я все правильно зрозуміла?
Так, все правильно. Дійсно, вже у нас розпочався конкурс на визначення організації, яка буде доставляти пенсійні виплати додому. І по завершенню конкурсу ми дізнаємося назви цієї організації, і вже з 1 вересня буде забезпечена в повному обсязі доставка пенсій додому даній категорії осіб. Якщо говорити про наших пенсіонерів, які не належать до числа маломобільних пенсіонерів, то тут також передбачена доставка пенсії додому за їхнім бажанням. Але в цьому разі дана доставка повинна бути обумовлена в договорі між пенсіонером і уповноваженим банком, через який пенсіонер виявить бажання отримувати свою пенсійну. Два питання уточнюючих. Конкурс, який ви говорите, вже розпочато, він проводиться, так? Чи бере в ньому участь Укрпошта? Тобто, чи може пошта претендувати принаймні на те, щоб доставляти пенсію додому? Чи вона теж виключена з цього переліку і це будуть лише банки? І, будь ласка, давайте відповімо на це питання. На це питання зараз рано відповідати, тому що конкурс лише розпочався, лише починається реєстрація учасників, і вже трохи згодом ми зможемо розмовляти про те, які саме учасники, хто приймає участь, хто виявив бажання доставляти пенсійну виплату нашим пенсіонерам. Тому повернемось до цього питання трішечки згодом. Дякую. І друге уточнююче питання, яке я хотіла поставити, це стосовно того, що ті, хто ще не перейшов на отримання пенсії через картки, можуть мати такі побоювання, що чи не доведеться доплачувати чогось зайвого, то от, власне, якщо це буде доставка, саме доставка додому, то це може бути додатковою платною послугою, чи не так? В залежності від того, як домовиться, ну, пенсіонер, скажімо, з установою, яка буде йому цю пенсію доставляти. По-перше, хочу сказати, що на території нашої області порядка 20 банківських установ, уповноважених, які здійснюють у нас доставку і виплату пенсії. І кожен наш пенсіонер може обрати будь-яку із цих перелічених банківських установ. Що стосується оплатна це або безоплатна доставка буде, то це залежить від самої банківської установи. Якщо банківська установа дбає про свого клієнта і зобов'язується забезпечити для своїх клієнтів безоплатну доставку у разі виявлення бажання, то це в обов'язковому порядку буде обумовлено в договорі між пенсіонером і банківською установою. Тому раджу продивлятися договори з банківськими установами, запитувати під час заключення договорів з банківськими установами і завчасно обговорювати саме цей момент у разі необхідності. Ще раз уточню і перепитаю вас, коли мова йде про доставку пенсій тим категоріям пільговим, про які ви говорили на початку розмови, то виконавця тут буде обирати держава. Якщо людина, ну, скажімо так, звичайний пенсіонер, так, і то обирає того, хто буде, через кого він буде отримувати пенсію, саме він. Правильно? Так, все вірно. У нас для маломобільних груп населення передбачена державна організація, яка буде організація, вибачаюсь, переможець загальнодержавного конкурсу, яка буде це робити на безоплатній основі. Що стосується пенсіонерів не з числа маломобільної групи, то тут вже на умовах договору, який вона буде укладати із банківською установою із визначеного переліку. Якщо людина досі отримує пенсію через пошту і бажає перейти вже зараз, можливо, або з вересня обрати постачальника,
то як можна обрати, де є цей перелік, чи треба звертатися до пенсійного фонду, наприклад, чи самостійно десь ознайомитися, як зробити цей вибір? Якщо це маломобільна група, то там буде перехід автоматично, тобто не потрібно для цього буде звертатися. Якщо це ті пенсіонери, які виявлять бажання, зараз отримують на пошті, виявлять бажання отримувати через банківську установу, то в такому випадку треба звернутися спочатку в банківську установу, обговорити всі тонкощі, заключити договір, потім повідомити про це органи пенсійного фонду. Якщо ж наші пенсіонери, які повинні зробити вибір банківської установи до 1 вересня, не роблять цього з тих чи інших підстав, то з 1 вересня дана категорія буде у нас автоматично переведена на отримання пенсії через акціонерне товариство «Ощадбанк». Крім того, хочу зауважити, що наші пенсіонери, як то до 1 вересня, так і після, можуть в будь-який момент переобрати банківську установу і перезаключити договір з іншим уповноваженим банком. Про це повідомляються органи пенсійного фонду, і виплата пенсії буде спрямовуватися на новообрану банківську установу. Пані Альона, цікаво, чи є така інформація, яким чином сьогодні отримують пенсію, через які установи? Чи це пошта, чи це, можливо, банки? Чи маєте такі цифри? На сьогоднішній день жителі Сумщини розподіляються таким чином. 68% наших пенсіонерів отримують пенсію через банківські установи і 32% отримують пенсію через Укрпошту. Ну, якщо говорити в кількісних показниках, то це порядка 98 тисяч осіб у нас на сьогоднішній день користуються послугами Укрпошти. Найближчим часом у нас буде проведена інформаційно-роз'яснювальна робота, вона вже проводиться активно з приводу норм постанови уряду. І вже перші заяви в такому вже значному об'ємі приходять на пенсійний фонд, і люди активно починають переходити на отримання пенсії на банківські установи. Особливо це наші працюючі пенсіонери, які без проблем отримують заробітну плату свою на картку, на банківську, і так само будуть отримувати пенсію на цю ж банківську карту, тобто з такою категорією взагалі ніяких питань у нас виникати не буде. Тобто до вересня оцей відсоток 32, що ви назвали, можна прогнозувати, що він буде, мабуть, значно менше, тим більше, що я так розумію, що в цих відсотках вказані і ті, і люди, які належать до пільгової групи. Так, звичайно. І майже половина з цього відсотку – це люди, які належать у нас до маломобільної групи. Тобто інваліди першої групи, особи старше 80 років та ті особи, які потребують стороннього догляду. Мабуть, чи не єдиний такий аргумент побоювання для тих, хто досі отримує через пошту пенсію – це віддалені населені пункти, села. Чи відомо вам, як, можливо, будуть пропоновані якісь, не знаю, додаткові моменти, яким чином дійсно мешканці
віддалених сіл зможуть використовувати ці картки, якщо не матимуть банкоматів, терміналів, таке інше. Чи їм доведеться кожного місяця просто відвідувати ті місця, де є банкомати, і знімати ці кошти? Ну, по-перше, повернемось знову до того, що маломобільним групам населення зовсім не потрібно переживати з цього приводу. Тобто ті наші пенсіонери похилого віку, які проживають в сільській віддаленій місцевості, вони як отримували свою пенсію додому, так і будуть її продовжувати отримувати. Якщо говорити про іншу частину пенсіонерів, то все одно кожен такий пенсіонер раз на місяць або виїжджає в районний центр для в лікарню за продуктами, тобто у своїх справах. Тому не буде проблемою зняти свої кошти. Також у кожного є діти, які приїжджають, навіщають і також можуть допомогти в цій справі. В будь-якому разі жодний наш пенсіонер не залишиться без уваги, і виплата і доставка пенсії в будь-якому разі буде забезпечена всім нашим пенсіонерам. Тому зовсім з цього приводу я впевнена, переживати не потрібно. Пенсія всім буде доставлена, виплачена, передбачені терміни в свою дату, тому я прошу всіх не піклуватися про це, і єдине, що робити, це планувати, куди витрачати свої кошти, тому що кошти в будь-якому разі наш пенсіонер отримає. Дякую, пані Альоно. Наостанок, нагадайте, будь ласка, ті, хто мають перейти з вересня, так, вони вже зараз можуть цікавитися тими умовами, які пропонують банки для того, щоб самостійно обрати найбільш, скажімо, комфортного постачальника своєї пенсії. Так, в обов'язковому порядку, перед тим, як заключати договір із уповноваженим банком, треба вивчити умови і обрати для себе саме той банк, який має найбільш сприятливі і найбільш вигідні умови для людей. Дякую, пані Альона, дякую за те, що розповіли про зміни, які відбудуться у отримуванні пенсії. Нагадаю глядачам, сьогодні спілкувалися з Альоною Заставенко, заступницею начальника управління обслуговування громадян Пенсійного фонду України у Сумській області. На цьому прощаюся з вами і я. Залишайтеся на Суспільному, бережіть себе, на все добре.